У Вознесенську продовжують відновлювати інфраструктуру, комунальні та житлові об'єкти, зруйновані російськими військами у березні 2022 року. Крім того, тут продовжують готуватись до ймовірного повторного наступу окупаційних військ. 2-3 березня ж всі знаємо, з цієї сторони були постріли здійснені і, відповідно, дитячий садочок обстрілювали. З цієї сторони нам долетіли залишки. Усі вікна, що вибиті, це все вибите. Усе було пряме втручання. Ну, оцього куска всього не було. Влучанням снаряду під час російського наступу на місто пошкоджено будівлю міського басейну. Протягом року секції цього спортивного комплексу відвідувало до 13 тисяч людей. Вибиті шибки, зруйнована частина будівлі, силами працівників комунальної організації частину пошкоджень відновлено та роботи тривають. Драбина була геть по-іншому так зроблена. Ну, от все, що усе було, такий у нас був тут на металопрофілі був забор. Все це все пошкоджено. Оцього угла всього не було. Це ми все відновили. До нас звернулись з пропозицією допомогти громадська організація «Одеса, як вона є». Вони приїжджали, до нас приїжджали волонтери, до нас приїжджали іноземні представники, які це все бачили. І, відповідно, вони погодились нам допомогти. Під час бойових дій на території Вознесенської громади пошкоджень різного ступеню зазнали близько 300 житлових будинків. На сьогоднішній день нам допомагає програма «БУР», яка нам допомагає відновити ці будинки. Тобто зараз приїжджають такі, як правильно сказати, табір гуманітарний, який буде відпрацьовувати з нами саме ці покрівлі цих будівель. Пошкоджені, зокрема, покрівлі будівель поблизу мостів, які були підірвані Збройними силами України на початку березня. І дуже багато будинків, дахів пошкоджено. Деяким чином ми змогли відновити, відвести, скажімо, воду від цих будинків, але повністю ми їх не відновили. Зараз, завдяки програмі БУР, десь у вересні ми вже будемо починати перекривати ці кровлі. Зараз вже почали підготовку цих робіт. Найбільшими руйнуваннями під час наступу ворога міський голова Вознесенська Євгеній Величко називає підрив 3 мостів – автомобільного та 2 залізничних. 17 числа буде починатися у нас вже відновлення одного з мостів в центрі міста і почалося вже проєктування мосту через річку Південний Буг. Поки що розмова не йде про автомобільний міст. Крім ремонтів та відновлювальних робіт, Вознесенськ продовжують укріплювати та готувати до ймовірного повторного наступу, про який говорять деякі військові експерти, що пов'язано із стягненням ворожих військ на південь України. Так, зокрема, Олег Жданов у коментарі одному з видань зазначив, що наступ ймовірно спробують провести на Криворізькому напрямку. Цитата. Але не у бік Кривого Рогу, а у бік Вознесенська, щоб Миколаїв опинився в оперативному оточенні, а потім уже вихід на Придністров'я. Це стратегічний задум. Все можливо, тому що дійсно ми розуміємо на сьогоднішній день, що ми є з такою стратегічною точкою, перехрестя усіх доріг. Тому це все можливо. Ми розуміємо, що сьогодні трошки змістилися ті війська з Донбасу ближче до Херсонщини, це не є секрет. Але все можливо. Ми сподіваємося, що все ж таки ми віримо в наші Збройні сили України і сподіваємося, що впевнені, що дамо відсіч. Нагадаємо, колони ворожої техніки зайшли до Вознесенська 2 березня 2022 року в ході спроби наступу на Одесу та ймовірного захоплення Південноукраїнської атомної електростанції. В той день Збройні сили України підірвали 3 мости на території громади. Станом на 11.05 ми переходимо в активну фазу. Всі підрозділи переведені в повну бойову готовність. Ми готуємося до бою. Будь ласка, зберігайте спокій і переходьте всі до бомбосховищ і Україна переможе. Противник не полишає спроб проведення наступальної операції. Після перегрупування та введення частини оперативних резервів зосередив основні зусилля на напрямку Миколаїв-Вознесенськ. Бойові дії на території Вознесенської громади з різною інтенсивністю тривали 2 тижні. Ліквідація прориву російських військ до Вознесенська завершилась 15 березня, закривши ворогу шлях до Одеси та Південноукраїнської атомної електростанції. Сьогодні тут розуміють, що від такого ворога можна очікувати чого завгодно, тому готуватись та укріплювати місто не припиняють з перших днів, говорить Євгеній Величко. Валентина Гурова, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.